Планета кіно. Це щось. Ми почали все наново, щоб разом усією сім'єю пізнавати світ. Тату, коли я робитиму щось цікаве? Ще рано, Салага. Ще рано. Майкле, там дуже небезпечно. Майкле! Поможіть. Кенсуке. Майкл. Де ваша сім'я? Я розумію. Ви мали захищати їх усіх. Тепер вони ваша сім'я. Королівство Кенсуке. Дивіться у кіно.